яка ми родимося. Фотографують дівчат у музеї пожежників. Переселенка з Миколаєва Олена для світлини одягнула український стрій. В руках у дівчини сито. Олена розповідає, взяти участь у фотосесії їй запропонували друзі з цієї пожежної частини. Жінка пригадує, як виїжджала з рідного міста. Наше місто намагались окружити, обстрілювали, і 6 березня після тривалої ночі у підвалі під обстрілами ми вирішили, ми маємо, ну я маю дочку 18 років, і чоловік сказав, ти маєш її вивезти. Було 15 хвилин на збори, і ну так ми опинилися в Тернополі. Ще одна учасниця фотосесії – Єва Карташева. Дівчина показує своє вбрання. Ми були в дуже великому шоці, для нас це незвично. Я взагалі сама з Луганської області, і я не скажу, що там цим не пишаються, але там не приділяють стільки уваги цьому. Тому тут, коли нас привезли, вділи, пофотографували, ну ми всі в захваті, всі дівчата дуже довольні, дуже задоволені. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа каже, дівчата та хлопці – студенти одного з харківських університетів. Доки там тривають бойові дії, вони тут стажуються. Ми їх прийняли, поселили в себе, організовуємо їм і навчання, і стажування. Крім того, ми всяко намагаємося організувати їм дозвілля, щоб вони з користю провели час. Вишиванки для дівчат принесли працівниці місцевої етногалереї, каже одна із них Наталія Волощук. За її словами, деякі з цих речей вишили в 20-30-х роках минулого століття. Ми показали молодим людям і розказали про те, що українська традиція живе, і не тільки живе, але вона і перемагає. Ми намагалися, щоб вони відчули енергетику конопляного полотна, щоб вони відчули енергетику старовинних техніки швів, щоб вони відчули оцю вагу українського строю, силу плахти, міць української крайки. Ангеліна Семенець обрала для себе чорну вишиванку. Ці вишиванки – це щось неймовірне, бо ця вишиванка мені дуже сподобалась, бо вона виглядає дуже сучасно, і колір, ну, він не являється якимось таким поганим чорним. Це дуже гарний, яркий для мене колір, адже це колір чорнозему нашого. Ось мені дуже подобається ця вишиванка. Таку вишиванку я міряю вперше. Раніше я міряла тільки білі вишиванки, а чорну побачила та закохалася в неї. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.